Луганщина. Ворог намагається утримати оборону, проте марно. Щодня до списку полонених наші військові додають чергових російських мобіків. Де все поскидав, урод? А там зараз з ним розберуться, зараз там поговоримо. Лінія від Кремінної до Сватового під постійними обстрілами. Оборонці тиснуть на окупантів, поступово просуваючись уперед. Просування не відбувається швидкими темпами, бо вже немає ефекту несподіванки, росіяни мали час на підготовку, погода. Через безпекову ситуацію досі не можемо зайти в деокуповані населені пункти. Так виглядає звільнена Білогорівка. Зруйноване до цеглини селище і досі потерпає від рашистських обстрілів. Втримувати населений пункт Білогорівка для нас було дуже важливо, адже це перше село, яке звільнило на Луганщині Сили оборони України. Для нацгвардійців останні 10 днів були дуже важкими, адже тривали запеклі бої з регулярними російськими військами та вагнерівцями. У населеному пункті лишається близько 10 жителів. Тим часом із Попасної окупанти вивезли усіх людей. Місто готують до оборони. Аналогічно, за даними Луганської військової адміністрації, діятимуть і в Сєвєродонецьку та Лисичанську. А у Турубіжному ворог буквально віджимає оселів людей. Більшість окупованих міст і досі без інтернету. Мобільний зв'язок ледь жевріє. Ворог боїться, що місцеві здаватимуть його позиції Збройним силам України. Це кадри бавовни в окупованому Шахтарську. Там напередодні палали залізничні цистерни із бензином. Ой, на Донеччині точаться важкі бої. Найтяжча ситуація на Бахмутському напрямку. У це місто ворог вчепився залізними щелепами. Прильоті. Бахмут під невпинним вогнем, та кожна спроба захопити місто закінчується фіаско. За минулу добу ворог обстріляв 12 населених пунктів Донеччини. Є загиблі та поранені. Були і спроби наступу. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Білогорівка Луганської області, Бахмут, Бахмутське, Времівка, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Мар'їнка, Невельське, Новобахмутівка, Первомайське та Яковлівка Донецької області. У деокупованих населених пунктах тривають стабілізаційні заходи. До Святогірська та Лиману поступово повертаються блага цивілізації. Допомагаємо розвозити гуманітарну допомогу, допомагаємо, супроводжуємо пошти, поштові автомобілі, які розвозять, та почтальйони, які розвозять людям пенсії. В місті Святогірську працює поліцейська станція, яка відкрита, вона працює 24/7 на постійній основі. Постійно приходять місцеві мешканці, звертаються з питаннями, з заявами. Дуже багато заяв майнового характеру. Місцеві кажуть, вірили, що рашистів виженуть і чекали. Тож нині разом із захисниками та правоохоронцями налагоджують побут. Дружньо, нема якоїсь дистанції між громадянами і поліцією. Я вважаю, що у нас хороші стосунки між громадянами і поліцією. Напередодні правоохоронці разом із волонтерами врятували двох осиротілих дітей. На їхнє подвір'я прилетів і розірвався ворожий снаряд. Ну, Толя був у дворі, прилетіла міна во двор, усіх убила. Толю убила, полголови нету. У 6 ранку це відбулося, прилетів снаряд з граду, батько був на вулиці. Вот он лежит. 9-річний Андрій та Оля, їй 10, дивом уціліли. Діти перебували у хаті. Місцеві мешкані їх прихистили сьогодні зранку разом з волонтерами і разом з поліцейськими. Ми цих діток забрали. Зараз знайшли їхніх родичів. Смотри, Оля, я созванюю своїм дядею. Ну я ж тільки що показував, ми з дядею з вашим созванювалися. Вона боїться, що її отправить в дитячий будинок. Евакуація з Донеччини триває. Надходять заявки разом з поліцейськими. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. Виїжджаємо, забираємо людей з гарячих точок, доставляємо на безпечну територію України. Друже, мені сказали, що ти колекціонуєш. Так. Тебе є такий? На, даруй.
Із вірою у Збройні сили Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».